Рівно 100 днів тому 2 мільйони 588 тисяч гектарів сільгоспземлі в Одеській області стали товаром. Проте купувати чи продавати землі у регіоні не поспішають. Чиновники кажуть, що реалізація реформи рухається повільно через складну процедуру оформлення угоди. Ця реформа відбувається дуже повільно. В Україні за цей період ми маємо 28 288 правочинів на 70 600 гектарів землі. А у нас на Одещині ми маємо 420 правочинів, що складає лише 1,5% від всієї частки України. І лише на 1659 гектарів землі. Все проходить свободно, в спокійному абсолютно режимі. Вот. Конечно, сложности с оформлением купли-продажи есть. Вот. Сама сделка сложная, не так, как раньше была простая там сделка. Вот. Очень много проверок, очень много вопросов по переоформлению. Но, тем не менее, желающие есть, но немного. Водночас Державний земельний кадастр працює над спрощенням процедур як для безпосередніх учасників ринку, так і для нотаріусів. Завдяки оновленню програмного забезпечення служби зможуть швидко оформлювати відомості щодо спецдозволів на користування надрами. Ця інформація впливає на першочергове право купу певної ділянки громадянами. Крім цього, запущений ще один новий сервіс – моніторинг земельних відносин. На сайті Держгеокадастру у нас повністю ведеться моніторинг проданих земельних ділянок сільськогосподарського призначення. І можна продивитися цінову політику у розрізі областей, можна подивитися загальну площу проданих земельних ділянок і також можна подивитися кількість укладених договорів стосовно цих земельних ділянок. Також за ініціативи Держгеокадастру Кабмін ухвалив постанову щодо електронних аукціонів. Тепер усі зможуть спостерігати за перебігом торгів в онлайн-режимі. Чиновники впевнені, що цей крок є важливим елементом прозорості функціонування ринку землі.